Хочу подякувати спочатку генеральному секретарю ООН Антоніо Гутерішу за нашу плідну розмову, за діалог, за допомогу і за підтримку. Я подякував за всі ті можливості, які є в наших відносинах, за те, що дійсно Організація Об'єднаних Націй підтримує Україну, і країни на майданчику ООН підтримали останні резолюції, резолюції щодо мирних ініціатив. Дякую за підтримку територіальної цілісності України і нашого суверенітету. Ми проговорили важливі гарячі запитання з генеральним секретарем. Хочемо зараз в більш широкому колі проговорити деталі. Ми сьогодні зацікавлені, щоб не було голоду в світі. І наша спільна політика про те, щоб продовжити коридор зернової ініціативи. І ми дякуємо за лідерську позицію тут Організації Об'єднаних Націй, а також Турції за те, що в об'єднанні з Україною у нас є ця можливість і не втрачати цей коридор. І на цю тематику ми сьогодні детально говорили. Так само, як і піднімали питання щодо майбутньої пролонгації цієї ініціативи, деталі, як ми можемо ще допомагати світу і розширити цю ініціативу, і інші запитання. Також я підняв питання формули миру і мирних ініціатив України, і ми не вистачало часу, зараз на загальному колі обговоримо обов'язково питання депортації дітей. І це дійсно гаряче питання. Я хотів би, щоб деталі цього питання пояснила наша сторона. Також обговорили і привітали останні кроки щодо обміну військовими полоненими. Ну, ще раз хочу подякувати за візит, і трішки згодом я розкажу деталі нашого обговорення.